Ось так вплав та в самому Спідньому від співробітників поліції намагається втекти підозрюваний в організації наркобізнесу. 39-річний чоловік перебував у розшуку. Він саме відпочивав у розважальному закладі на березі річки, коли по нього прийшли правоохоронці. Приглашаю на борт катера! Ви сопротивляєтесь сотрудникам поліції! Та сили були нерівні. Втекти наркоділку не вдалося. Чоловіка затримали. Не допоміг навіть товариш із яхтою, на якого так чекав у воді наркоділок. Він відпочивав з особою, в якої був свій катер. І вказана особа намагалася підібрати на воді нашого розшукуємого. Цей катер був заблокований. Чоловік, кажуть правоохоронці, організував свій бізнес із розмахом. 3 нарколабораторії та 5 тонн сировини для виготовлення наркотиків. З неї виготовляли амфетамін і метамфетамін. Ці прекурсори злочинна група продавала наркоторгівцям по всій Україні. Причому замовити їх можна було в інтернеті, а отримати просто у відділенні кур'єрської служби. За вказані прекурсори вони отримували грошові кошти на банківські картки. Об'єм, який вони збували прекурсори, складає від 3 до 4 мільйонів гривень на місяць. Цього наркоділка копи вже не раз ловили, але завжди йому вдається вийти сухим із води. То вийшов під заставу, майже 600 тисяч гривень, то просто відпустили. Але він взагалі не ходив на допит, тож довелося оголосити в розшук. Цього разу прокуратура просить арешт і без будь-якої застави, аби зловмисник на волі не зміг впливати на свідків чи взагалі втекти. Вважаю можливим застосувати до Парфенчука запобіжний захід у вигляді тримання під вартою строком на 60 діб. Слідчий суддя вважає за доцільне не визначати розмір застави у кримінальному провадженні. Суддя задовольняє запит прокуратури, адвокати мовчать. Але відомо, що подаватимуть апеляцію. Якщо їхнього клієнта визнають винним, йому загрожує до 8 років позбавлення волі і конфіскація всього майна.